Росія має намір використати будь-які засоби для досягнення своєї мети, заява українського президента. Україна у свою чергу розглядає можливість ліквідації Путіна, якщо така нагода з'явиться, так як це стосується захисту країни, повідомляє засан з посиланням на Володимира Зеленського. Пряма цитата від українського президента на питання: чи використає Україна можливість вбити Путіна? Якщо такий шанс виникне? Це війна, і Україна має всі права захищати свою землю. Зазначається, що водночас він відмовився відповідати на питання про багаточисельні ліквідації проросійських колаборантів, а також так звану владу на тимчасово окупованих територіях України, стверджуючи, що не може обговорювати жодні спецоперації української розвідки, секретної служби чи спецпідрозділів Збройних сил України. Після цього всього я почуваюсь нормально. Запам'ятався перший раз. Це було найбільш цікаво, коли це було вперше. А далі це як ковід спершу люди не знають, що з цим робити, і це виглядає дуже страшно, а потім просто розвідка каже тобі деталі, що була ще одна група, яка прибула в Україну і намагалась це зробити. Скільки загалом замахів було, я не знаю. Справді не знаю, скільки було. Я думаю, не менше п'яти шести, підсумував Зеленський про чисельні спроби замахів на нього.